Ми проходимо наші акції, і вони відбуваються мирно, тобто без ніяких політичних прапорів, без ніяких політичних гасел. Тобто це громадська акція, не політична, і ми закликаємо всіх рівнян до нас приєднуватись. Тобто такі акції вже відбулось 3, і ми надалі будемо їх продовжувати. Тобто і в процесі будемо контролювати, щоб комісія, яка буде засідати по цьому питанню, щоб вона якомога оперативніше працювала, і щоб ще навіть до зими це питання було вирішено.